There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Всім привіт! Мене звати Аня, і я все рада вітати на моєму YouTube-каналі. І в сьогоднішньому відео я б вам би хотіла показати, як я роблю таку досить швидку і легку укладку. Вона займає всього 5-10 хвилин, але дуже круто, дуже гарно виглядає, підходить на будь-яку подію, весілля, побачення, прогулянка. Тому я її дуже сильно люблю, і ми з вами теж не будемо гаяти часу. І так, як ви вже бачите, я вимила і висушила своє волосся, нанесла термозахист і трошки додала пінки для волосся, для більшої стійкості і об'єму нашої укладки. Наступне, що ми робимо, це поділяємо наше волосся на дві частини, на верхню і на нижню. Верхню частину я заколюю такими защіпками, або можна просто зав'язати резиночкою, щоб нам не заважала ця частина волосся. Ще раз прочісую нижню частину волосся. Беру виправляч, у мене найпростіший. І тепер кожне пасмо будемо накручувати такі локони. Беремо виправляч і так, як ніби видовжуючи, закручуємо кожен локон. Ось такий гарний локон у нас виходить. Забризкуємо трохи лаком для волосся і робимо то саме з наступним пасмом. Беремо виправляч і ніби видовжуючи закручуємо наш локон. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you. Коли закінчили з нижньою частиною, то саме продовжуємо робити з верхньою частиною волосся. Також я завжди два передніх пасма залишаю на самий кінець, тому я їх забираю і засіплюю защіпками. З верхньою частиною робимо те саме, що ми робили з нижньою. Беремо виправляч і кожне наше пасмо видовжуючи закручуємо наші локони і продовжуємо робити так по всій голові. Got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Як я й говорила, на сам кінець я залишаю передні пасма. Забризкуємо все лаком, дивимося, що нам не подобається, поправляємо виправлячем або руками, і все, наша укладка готова. Завершуємо наш образ прикрасами, в мене ось такі сережки. I can't wait, our first time, our first day. You're so fine, I'm so late. І все, наш повністю образ, наша укладка готова. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій YouTube канал.